Доброго вечора усім, хто дивиться канал Україна 24. Так що сьогодні Олег Білецький, Олена Чубак. Олеже, я пропоную одразу представити нашого гостя. Так, дійсно, Володимир Гройсман, прем'єр-міністр України у 2016-2019 роках і лідер партії «Українська стратегія» Гройсмана. Вечір добрий, дякую, що доброго вечора. Дякую, що запросили. Доброго вечора. Питань насправді у нас чимало. Будемо говорити про внутрішню зовнішню політику. І нагадаємо наше опитування, яке зараз триває. Запитали ми про це не даремно, тому що напередодні вийшло інтерв'ю, яке зараз і обговорюють, і питаємо в нашої аудиторії. Чи отримували ви заробітну плату в конвертах? Так, ні. Два варіанти відповідей. Давайте подивимось на результати цього опитування. 35% ствердно відповіли, натомість 65% заперечують такий факт. Ну і скажемо, що це не остаточні показники. Під час ефіру аудиторія голосує. Побачимо, яка динаміка буде хвилин так за 50. Пане Гройсман, щодо вас. Ну і давайте ви і зреагуєте на цифри, і запитаємо про ваше приватне життя попереднє. Чи було таке? Я вам скажу так, що я думаю, якби робили опитування серед депутатів Верховної Ради монобільшості, я думаю, показники були б іншими, якщо б вони чесно відповідали, напевно. Багато про це говорить медіа сьогодні, і я думаю, що от внятної відповіді з боку влади взагалі не пролунало. А що стосується мене особисто, то можу вам сказати, що з 1995 року по 2005 я був доволі успішним підприємцем, тому я сам собі платив і платив офіційно. Але насправді хотілося, щоб такого явища в Україні не було, і ми хотіли, щоб влада до цього йшла, не показуючи ось такий жахливий приклад. Легалізувати потрібно заробітну плату однозначно. Чому? Я скажу, якщо ми говоримо про людей, то всі ті, хто отримує зарплату в конвертах, насправді роблять добру справу для роботодавця, який не хоче сплачувати, в тому числі за них, внески в пенсійний фонд. Або сплачувати податок на доходи фізичної осіб. До речі, внаслідок реформи, яку ми провели по децентралізації, 60% залишається в громадах цих грошей, на розвиток цих громад. Але саме головне, що ці люди втрачають можливості потім на власну пенсію. Знаєте, власник ці кошти зекономив, кудись їх витратив, а людина ж потім залишається сам на сам. Тому легалізація заробітної плати є дуже важливим елементом соціального захисту людей. І я вам хочу сказати, що політика діючої влади якраз полягала в тому, щоб відмінити всі такі серйозні суворі санкції за зарплату в конвертах. І тому, можливо, зарплата в конвертах зараз стала більше в країні. Але з іншого боку, для того, щоб зарплати людям платити, треба, щоб у нас була працююча економіка. А якщо ми дивимося сьогодні в загальні процеси, які відбуваються в економічному житті країни, то нічого іншого, ніж підвищити податки, ввести якісь обмеження, ліцензування і так далі, нічого ж нова влада не придумує. А тиснуть на бізнес, тиснуть на економіку, врешті-решт на людей. Але з іншого боку, бачимо і зворотню реакцію. Це те, про що ви сказали, про ці показники, які можуть бути навіть більшими. Зараз до міжнародної політики, тому що от навіть в цей час, поки ми тут з вами наживо спілкуємось, важливі, я так думаю, важливі для України процеси відбуваються у Брюсселі, на саміті Східного партнерства. Отже, Володимир Зеленський прибув туди, вже зустрівся там із канцлером Німеччини, Олафом Шольцом, будуть так само перемовини з президентом Франції Еммануелем Макроном. Ну і за роботою саміту спостерігає пильно наша власна кореспондентка Анна Рішина, вона з нами на зв'язку. Аню, вітаємо тебе знову, ну і хочемо почути деталі. Прошу. Колеги, саме у ці хвилини якраз триває зустріч українського лідера із новопризначеним канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Після Зеленський віч-навіч поспілкується із Еммануелем Макроном. Тоді вже лідери України, Німеччини та Франції зустрінуться разом у форматі трьох. До цих переговорів чи не найбільший інтерес у Брюсселі. Лідери країн-членів ЄС занепокоєні скупченням російських військ біля українських кордонів. Тож Володимир Зеленський, Еммануель Макрон та Олаф Шольц спільно обмірковуватимуть, як всадити Росію за стіл переговорів у нормандському форматі, проведення яких саботує саме Москва. Також торкнуться мінських домовленостей, виконання яких традиційно зриває Кремль. Напередодні цієї зустрічі французький очільник телефоном поспілкувався із російським лідером. Путін вимагає від країн ЄС юридичних гарантій, що Україна не вступить до НАТО. У Європі відповіли –
це вирішуватиме не Росія. І пригрозили Кремлю новими санкціями, якщо не відведе війська від українських кордонів. Зранку ж, одразу після прильоту до Брюсселя, Володимир Зеленський зустрівся із президентом Європейської ради Шарлем Мішелем, аби перед самітом Східного партнерства скоординувати позиції України із європейськими. Після зустрічі Зеленський написав у Твіттері, що мета України – стати повноправним членом ЄС. Також Володимир Зеленський зустрівся у Брюсселі із лідерами держав-членів ЄС та асоційованих країн-партнерів – Грузії та Молдови. Зеленський сподівається, асоційоване тріо стане новою хвилею розширення Євросоюзу. Колеги. Аню, дякуємо тобі за оперативну інформацію. Очевидно, не востаннє за сьогодні сконтактовуємось. Ще раз нагадаю, наша колега Анна Грішина наживо з Брюсселя, де триває саміт «Східне партнерство». Наскільки для нас це важливий саміт? Що ми маємо там заявити від свого імені? З чим повернутися? Це саміт Європейський Союз плюс країни Східного партнерства. Він відбувається, по-моєму, з 2009 року. Але я більше схиляюсь до того, що більш результативними є формати, коли є Україна, Європейський Союз. У нас є на порядку денному питання нашої інтеграції і перспективи вступу в Європейський Союз. Тому на двосторонніх відносинах це набагато успішніше. Я нічого не очікую від самого саміту, оскільки там ще є Молдова, Грузія, Азербайджан. Ну, це буде якась така протокольна історія, яку будуть проведені. Але це майданчик зараз для обговорення тих питань, які є в тому числі безпекового формату. Те, що відбувається зустріч з президентом Макроном, нашого президента, і з канцлером Олафом Шольцем, це абсолютно хороша можливість. Але я вважаю, що зараз Україні потрібна зрозумілість, відкритість. Відкритість абсолютно чіткої позиції наших партнерів. Сьогодні Олаф Шольц заявив про те, що ціна Росії, якщо, не дай Бог, буде вторгнення, буде дуже високою. І, на мій погляд, вже відбулася певна координація в рамках G7, в рамках Сполучені Штати, Німеччина, Європейський Союз і Франція щодо напрацювання спільних рішень, якщо не дай Бог. Але разом з тим, тут має бути абсолютно чітка і публічна позиція про те, як будуть діяти наші міжнародні партнери, наші союзники по демократичним цінностям по відношенню до країни-агресора. Країна-агресор у нас, на превеликий жаль, це Росія, яка сама себе туди завела. Тому ми зможемо сказати про результативність або відсутність результату після того, як завершаться ці зустрічі і буде офіційна заява президента про те, про що говорили, які є базові позиції, які є базові рішення, які вдалося напрацювати. Я би хотів почути від президента конкретику того, що, з якими країнами ми домовились. Я знайомий з уже діючим канцлером Німеччини. Ми познайомились у 2018 році, він був віце-канцлером тоді. Він на мене справив таке дуже позитивне враження, такої дуже стійкої людини. Я думаю, що його сьогоднішня заява про те, що ціна буде високою, ну, принаймні, це однозначна заява. Я не знаю, як вони можуть потім відмовлятись від своїх слів. Хоча сьогодні загроза, яка є від Росії по відношенню до України, це не тільки до України. Я думаю, що зараз багато європейських лідерів, світових лідерів це розуміють. Тому що саме не країни НАТО наступають на Схід, а Росія наступає на Захід. Візьмемо тільки приклад того, як відбулася анексія Криму, що зразу почав робити Путін. Путін почав формувати там серйозні військові угруповання, озброєння і фактично створив загрозу для країн Європейського Союзу і також членів НАТО. Також те, що відбувається сьогодні з Білорусі, з білоруської сторони. Теж є відповідна імміграційна криза, яка стосується європейських країн і балтійських країн. Але те, що відбувається навколо України, ну це формування достатнього потенціалу для можливого вторгнення. Тобто вони нагнітають ситуацію для підвищення ставок, переговорних позицій в рамках, я вважаю, що в рамках недемократичного світу з демократичним світом. Ми себе прилічаємо до демократичного світу. Але у нас є і внутрішні питання, і внутрішні проблеми. Україна має бути готова, в тому числі безпеково, на реагування, якщо, не дай Бог, Росія все ж таки піде у наступ. І я можу вам сказати, що мене дуже турбує, що у нас немає в затвердженому бюджеті
бюджету на той випадок, якщо, не дай Бог, буде вторгнення. Бо цифри вересня ніяк не змінились. Вони залишились в грудні такими, 133 мільярди гривень. Це як мінімум по оцінці фахівців, як мінімум на 40 мільярдів менше, ніж потрібно для того, щоб підтримати боєздатність українського війська. І в тому числі українських військових. Сьогодні дух наших військових, їх військовий досвід є максимально ефективним, але їх треба підтримати. Армія повинна розуміти, що вона опирається на державну владу, а державна влада розуміє їхні проблеми. Так, ну з одного боку є заява Олафа Шольца, і там він вживає слово «єдність» по відношенню до європейської спільноти, ставлення до України, та з іншого боку є кілька простих фактів, цинічних. «Північний потік-2», поляки, країни Балтії говорять, ні, не треба цього робити, це політична зброя. Україна повторює або навіть першою про це говорить, натомість Німеччина робить те, що вона робить. То де ось ця єдність? Я насправді саме цю заяву мав на увазі, коли говорив про сьогоднішню його заяву щодо реакції з боку Росії. Але треба зазначити, що реакцію світу на дії з боку Росії. Але треба зазначити, що порушення територіальної цілісності України вже відбулося. І тут ми розуміємо, що ту ціну, яку платить сьогодні Росія, вона, напевно, вважає її для себе прийнятною. Путін зупиниться тоді, коли отримає по зубам і сяде на п'яту точку. Все. І тут має бути, я чому сказав, відкритість, чистота. Чітко весь світ. І те, що сказав канцлер, дуже важливо. Він сказав, що ми забезпечимо єдність Європейського Союзу і наших євроатлантичних партнерів. Це означає Сполучених Штатів. На мій погляд, зараз відбуваються інтенсивні переговори щодо вироблення спільної позиції, щодо включення санкцій. І про санкції була заява напередодні розмови президента Байдена з Путіним про голови Сенатського комітету Сполучених Штатів, де абсолютно чітко було визначено 5 санкцій, я не буду перераховувати їх, але вони пов'язані з серйозним, сильним ударом по економіці Російської Федерації. Тобто тут військовий може бути агресія, тут економічний удар, але достатньо міцний. Єдине, що я хочу сказати, що в будь-яких перемовинах питання територіальної цілісності України або її порушення з точки зору зміни кордонів або федералізації території, навіть не може бути мови. Це абсолютно неприйнятна історія. Тому світ має це абсолютно чітко розуміти. І українська влада має дуже чітко стояти на цих позиціях. Що це не є предметом перемовин. Крим не є предметом перемовин. Предметом перемовин є наступне. Росія має відійти, і тоді вона буде, з неї будуть зняти обмеження. Якщо Росія буде наступати, вона наступає сьогодні. І на Європейський Союз наступає, і на інші демократії наступає. В тому числі, ви знаєте, авторитарні країни, вони збиваються теж в кучу, в зграю. Да, ми бачимо сьогодні Росія, Китай, Білорусь, Північна Корея і так далі. Вони намагаються створювати пояс нестабільності взагалі в світі. Вони нічого не змогли створити, окрім Китаю, з точки зору економіки, але у них є правляча комуністична партія. І те, що слуги сьогодні моляться буквально на комуністичну партію Китаю, приїжджають, це ж офіційна позиція, розумієте? То вони мають вийти і визнати, що вони є українськими комуністами, і хай суспільство оцінює їхню ідеологію саме комуністичну. Ми просто достатньо... в такому разі далі буде оцінка юридична, кримінальна. Ми достатньо часу прожили під комунізмом, і якщо хтось цього не розуміє, то можливо подивитись, в яку кризу заводила радянська модель управління економікою. Я вже не говорю про порушення прав, про репресії, про голодомори і про все інше. Це коштувало мільйонів життів українців. Тому про це треба від цього стояти подалі. Але вони і цього не розуміють, тому що ведуть себе пане Володимире, насправді неадекватно. Пане Володимире, оскільки ви згадали «Слуг народу», я пропоную зараз трошечки змінити нашу розмову. Перейти від міжнародної політики до внутрішньої, але про саміт Східного партнерства не забуваємо. Ми слідкуємо, стежимо, якщо не будуть якісь важливі для нас заяви, будемо туди повертатися. А зараз до справ внутрішніх. «Слуги народу» отримують заробітну плату в конвертах. Екс-голова Офісу президента Андрій Богдан підтвердив цю інформацію в інтерв'ю Дмитру Гордону. При цьому, якщо нардепи не голосують за важливі закони, їх штрафують. У депутата є зарплата, скажімо, условно 20 тисяч гривень. Или не гривен? Нет, зарплата официальная ты имеешь в виду? Не официальная. А, тогда не гривен, конечно. Не гривен, да.
Если ты не голосуешь, то тебя штрафуют. И твоя зарплата уменьшается. И там вот такие плахты раздают, где вот от твоей зарплаты, и дальше вот за этот закон ты не голосовал. Ну і гроші в конвертах слугам народу не роздають. Однак за неголосування все-таки штрафують, згідно регламенту. Принаймні, про таке заявляє перший віце-спікер парламенту Олександр Корнієнко. Інтерв'ю екс-голови Офісу президента Андрія Богдана тим часом називає художнім фільмом. Почуємо. 3,5 години Андрія Йосиповича «Откровення» – це якийсь жанр вже кінематографічний, навіть такий художній. Я думаю, що, знаєте, якби були зараз ще продавалися ці на Петрівці альманахи, да, на DVD, то можна було б випускати вже DVD, там два інтерв'ю, це в сумі 10 годин. Всі, хто щось бачили, чули і мають на руках, можуть іти, будь ласка, в Національне антикорупційне бюро, це їх підслідність. Штрафи є згідно з регламентом за неголосування, вони ще є. Внесений, до речі, закон керівниками фракції законопроект, щоб відмінити це, скасувати, да? 6408, але регламентний комітет категорично проти, тому поки що йде дискусія. Вкотре почули про те, що слуги народу отримують заробітну плату додатково в конвертах. Що робити з цією інформацією, як реагувати на заяви Богдана? На це має реагувати правоохоронна система. Але це ж не сьогоднішня тільки інформація, яку ми почули з цього інтерв'ю. Про це говорять журналісти. Журналісти, які працюють в кулуарах Ради, про це говорять їм народні депутати з їхніх слів. І, відповідно, це величезний факт політичної корупції, який має бути абсолютно чітко розслідуваний і має бути презентований суспільству. Але що роблять представники монобільшості? Вони на хі-хі-ха-ха це переводять. Вони не говорять по суті, да, що ми зараз перевіримо, ми пройдемо от такі-то заходи, ми зробимо те, ми зробимо це, ми дамо відповідь. Їм, знаєте, їм все рівно, що про них подумає суспільство. І правда це чи неправда, вони навіть не збираються доводити. Що наводить на думку, що диму без вогню не буває. Тому це має бути абсолютно чіткі професійне розслідування, і по тій інформації, яка була і в цьому інтерв'ю, і в іншому, деякі правоохоронні структури цим займаються безпристрасно. Тобто мається на увазі, без будь-яких відхилень, вони це роблять достатньо професійно, наскільки мені відомо. В тому числі і з певними заходами спеціальними. Я думаю, що однозначно ця інформація, вона стане публічною. Не сьогодні, через рік, не через рік, через два. Богдан має ініціювати, робити якісь подальші кроки, йти до правоохоронців, писати заяви, звертатися? Абсолютно достатньо публічного висловлення для того, щоб правоохоронні органи на це реагували. Але я наголошую на тому, я неоднократно це чув від публічно, від навіть журналістів, які говорили про те, що це має місце. Але якщо це має місце, це означає політична корупція, раз. Друге, де беруться ці гроші? Звідки вони вимиваються, відмиваються, потім переводяться в готівку і видаються? Звідти, напевно, є оця от жага нових депутатів до купівлі нових там різноманітних історій, пов'язаних там квартирами, машинами і всім іншим. Я вважаю, що це питання довіри. Це питання довіри суспільства до влади. І зараз, поки не буде надана відповідь саме конкретно на це питання, ця довіра буде постійно знижуватись по відношенню до українського парламенту. Хоча вони вже досягли дна. Тому що від того, що вони роблять всередині парламенту, які закони вони приймають, і на як ці закони негативно впливають на життя людей, це люди відчувають кожного дня. І тому, коли ти запитуєш людей, в правильному чи неправильному напрямку йдуть справи в країні, 2/3 людей говорять про те, що ні, неправильно. Вони неправильно це відчувають на власному житті. Я там в різних форматах зустрічаюся ток-шоу з представниками діючої коаліції «Слуг народу», монобільшість. У них все нормально. Вони говорять, що тарифи у нас помірні, що ціни, які зростають, це нічого страшного, бо це загальносвітова тенденція. Вони не говорять ні про людей, вони не говорять про їхні зарплати, вони не говорять про їхні пенсії. Я буквально нещодавно запропонував наступне. Що якщо у нас продовольча інфляція на продукти харчування, ціни зросли на 30-40%, це мінімум, є позиції по 60%, маленькими рухами цю проблему не вирішити. Ми маємо розуміти, що мінімальна заробітна плата в країні має становити зараз 8 тисяч гривень. Як це зробити? Вони мали запропонувати ці рішення. В новому бюджеті цього немає. Більше того, ми бачимо сьогодні, що малий і мікробізнес потерпає, вони їм підвищують, в тому числі, податки. Мають бути програми підтримки. Підтримки цих підприємців. Про це теж ніхто не думає. Ну, вам би тут одразу «Слуги народу» згадали 579 програму, яку вони запропонували в коронавірусний період. Ну, це фейк.
Я вам скажу, вони імітатори. І скажу чому. В 2020 році, щоб всі українці це почули, у нас падіння капітальних інвестицій всередині країни на 204 мільярда. Це колосальні кошти, які направляла український бізнес в економіку України. Тобто на 204 мільярда менше. Менше підприємств, менше заводів, менше переробних підприємств, менше, от, менше економічних активних інвестицій на 204 мільярда. Вони виходять з початку пандемії, вже пройшло майже скоро буде 2 роки. Вони говорять, ми робимо 5-7-9. Так от по 5-7-9 взяли кредитів порядка 80 мільярдів. Вони з такими підходами ніколи в житті від стагнації економіку не переведуть до зростання. І тому це абсолютна імітація. Вони не серйозно підходять до цих питань, тому що в них немає ні компетенції, ні розуміння того, що відбувається в країні. А ти, коли їх слухаєш, що більше цього лякає? Ти їх слухаєш, вони говорять, все нормально. І я вам ще одну річ скажу. На мій погляд, в країні, в державі, по-перше, у нас відсутня будь-яка державна або економічна політика. Але зараз політику в державі ведуть не фахівці, не спеціалісти. Ведуть піарщики, інформаційники. Вони збирають оцих от слуг, говорять їм про те, що треба сказати, щоб сподобатись людям або заспокоїти людей. І вони їм говорять, ті беруть це в руки, виходять на ефіри і просто це транслюють. Пане Володимире, а ви ж знаєте, катастрофа. Що владу критикувати небезпечно? Ми зараз пояснимо, чому критикувати діючу владу небезпечно. Тим паче, що в вчорашньому інтерв'ю з'явилася в одному списку опинитися з деякими людьми. Так, дійсно, отже, напередодні екс-керівник Офісу президента Андрій Богдан заявив, що влада має намір посадити усіх, хто критикує властиво саму владу. Список досить великий, зазначає він. Серед них, зокрема, Савік Шустер, згаданий тут Дмитро Гордон та Юрій Бутусов. Давайте почуємо. У нас не вистачає тут цих камер, да, тому що там всі. Там Бутусов, Савік Шустер, Діма Разумков і вся його група. І ще 100 тисяч каких-то людей, блін. Просто якісь блогери, де щось там в Фейсбуці, він десь їх зустрічав. Лично, да, дає команди посадити. Дмитро Гордон зі свого боку впевнений, що влада дала команду посадити його, адже він говорить людям правду. Про це він заявив в ефірі програми «Час Голованова». Давайте почуємо пряму мову. Это значит, что за мной следят, слушают мои телефоны, проводят видеонаблюдение журналиста. За что? За то, что я правду говорю. Они уже сунулись везде, где могли. Мне ж тут же передают. Они запрос по налоговой посмотрели. Придраться не к чему. Они по судам посмотрели. Мне звонит человек, руководивший ОСББ, когда дом сдавался, где у меня квартиры были, сдавался дом в эксплуатацию. Он сдавался с опозданием, и надо было доплачивать деньги. И ОСББ подала в суд на всех жильцов, чтобы они доплатили деньги. Такая процедура. Ему звонят и говорят, а вот вы в суд подавали на Гордона, что там за ситуация? Он говорит, да помилуйте, мы подали на всех жильцов, Гордон заплатил, что надо было, и все, мы отозвали их сразу. Они пытаются везде, это так смешно выглядит, они пытаются везде поймать на чем-то. Ну і треба було би вже хоч когось посадити з тих, хто вчиняв злочини за минулої влади. Таке заявив народний депутат від «Слуги народу» Данило Гетьманцев. Щоправда, уточнив, це не методи влади чинної. Що саме мав на увазі, давайте почуємо. Багато посадили вже. Мені здається, що треба було б вже когось посадити, і не одного. З тих, хто вчиняв злочини, принаймні при минулій владі. І це наша претензія до них також. А щодо сьогоднішньої такої псевдоопозиції, яка колись була при владі, ми їх називаємо бувши, при нашій владі, я маю на увазі, да? Я переконаний в тому, що нічого не загрожує. І це не наші методи, це не наші абсолютно підходи. Пане Володимире, то це методи діючої влади чи ні? Тому що те, що сказав Богдан, насправді те, що зараз озвучено, якщо в країні розпочинається хвиля політичних переслідувань, це дуже небезпечний меседж, який був озвучений.
Якщо, не дай Бог, правоохоронна система використовується для політичного тиску, а можливо і обмеження волі, це історія сценарія Білорусі. Це не наш сценарій. Я вважаю, що за це мають нести відповідальність виконавці і ті, хто дають такі команди в правоохоронній системі, якщо це відбувається. Але хочу сказати одну річ представникам влади. Верховенство права має бути однаково для всіх – бувших, нинішніх і майбутніх. І я вважаю, що це треба усвідомлювати. Чому? Тому що ті, хто говорять сьогодні, що вони є діючими, а хтось є в минулий, то можу сказати, що скоро прийде час, вони теж стануть минулим. Тому не порушуйте закон, ведіть себе абсолютно відповідності до закону України, не давайте беззаконних команд. Тому що ці команди ніхто не буде виконувати. Якщо будуть виконувати, і будуть виконувати, що це означає? Слідкувати за особистим життя людей, прослуховування і так далі. Це страшний злочин по відношенню до відповідної особистості. Тому в даному випадку мене це дуже насторожує. Я вважаю, що журналістська спільнота має абсолютно чітко, на мій погляд, з'ясувати, якщо це відбувається. І можу вам сказати, що я готовий проти цього боротись. Ви не боїтеся озвучувати публічну критику? Ні, я не боюся озвучувати публічну критику. Я вам розкажу тільки одну історію. Це я просто згадав від того, що ви задали питання. 10 грудня у нашої партії «Українська стратегія», достатньо молодої політичної сили, яку я маю честь очолювати, мав бути форум політичний, перший наш політичний форум. Ми звернулись до НСК «Олімпійський», там є такі зали окремі, які здають в оренду за кошти. Стадіон так стадіон, ви вирішили не робити цього. І ми туди звернулись, нам керівництво стадіону сказали, будь ласка, зробили певні розрахунки, ми погодилися, платити все нормально. За тиждень до цього приїжджаємо для того, щоб наші колеги, члени нашої команди, приїжджають для того, щоб подивитися технічно, як це організувати. Організаційні моменти. Так, а нам кажуть, директор стадіону, каже, вибачте, але 10 числа ми не можемо вам надати приміщення. А мої колеги одразу питають, ну окей, 10 не можемо, а коли? А він відповідає, а для вас ми взагалі не можемо надавати приміщення. І ми почали з'ясовувати, чому. Він каже, ну це не моя команда, це команда зверху. Наскільки примітивні сьогодні управлінці наші, да, яких обрала нещодавно українське суспільство, щоб такими мілкими кроками створювати певні обмеження. Ми провели його в іншому місці. І будемо це робити і далі. Будемо говорити те, що в Україні відбувається не так. Причому будемо говорити про це дуже професійно. Але я не можу про це постійно говорити. Тому ми обрали політичний шлях для того, щоб змінити цю владу. Я говорю, це абсолютно відкрито. Для того, щоб змінити їхню політику і професійно управляти країною. От це сьогодні для нас необхідно. А як змінити цю владу, якщо у них є ще офіційно, юридично час для того, щоб вони лишалися в парламенті, президент у нас діючий, чекати наступних виборів парламентських, президентських чи абсолютно інший шлях? Я можу вам сказати, що наше завдання – формувати демократичну країну. У нас не може не бути ніяких інших речей, пов'язаних зі зміною влади. Є законний спосіб – це вибори. Вибори в Конституції записано, вони відбудуться парламентські в жовтні 23-го року. Зараз всі вже про це говорять. Про те, що вони всередині монобільшості формують якимось чином вплив на те, щоб рішенням Конституційного суду перенести вибори з 23-го року на 24-й. Що є абсолютно незаконно. Тобто це намагання продовжити незаконно для себе термін на один рік перебування цього українського парламенту. Більше того, можу сказати, що кожен рік перебування їх при владі робить країну слабшою, ми набираємо більше боргів, ціни зростають, у людей їхні доходи зменшуються фізично, фактично зменшуються. І якщо так далі буде проходити, то ми витратимо багато часу, навіть при професійному підході, для того, щоб вийти з цієї ситуації, в яку нас заводять. Я не говорю про інші ризики. Безпековий ми з вами проговорили. Ризик, пов'язаний з енергетикою. Насправді, коли я запитую представника влади про те, що у нас є серйозна проблема в енергетиці, він виходить і говорить, у нас немає проблеми. У нас з 15 блоків атомної енергетики, працює 14. Всі, хто мають відношення до атомної енергетики або до енергетики, схопились за голову, тому що на 100% межі потужностей не може працювати енергетика атомна. Я це знаю не понаслишки.
з власного досвіду. Має бути маневревий фонд, якісь виходять в ремонти, в профілактики. Це атомна енергетика. Вони її зараз запустили на 100%. Це величезна небезпека. Разом з тим, приватна генерація сьогодні, яка генерує і виробляє електричну енергію, різна. Вона працює абсолютно стабільно. Державні підприємства сьогодні, у них немає вугілля, вони його часто не закупили. Ми за це з вами сплачуємо, всі українці за це сплочать. Сплочать 3-4 рази більше за газ. Якщо вони розповідають, що для людей залишилась абсолютно незмінна ціна в 8 гривень, то це ж неправда. Вони 4% ПДФО, що таке ПДФО? Це податки з наших зарплат. Вони направили на компенсацію ціни, вартості ціни газу, які вони проморгали і не купили вчасно. Що можливо було б зробити за цих 4%? Це мільярди, десятки мільярдів гривень, десяток мільярдів і більше гривень, які можна було б направити на підтримку підприємців, на підтримку економіки, на підтримку підприємств, які сьогодні зупиняються або стають неконкурентними, тому що у них ціна газу 1300-1400 доларів. Про них же ніхто не думає. Тобто кожен залишився сам по собі. Держава – це об'єднання, яке допомагає один одному, а не так, що всі, кожен займається своїми питаннями. Друга позиція – ковід. Зараз йде на зменшення ріст захворюваності. Всі це бачать. Але вони навіть в статистиці винесли вниз, щоб менше люди читали. Сьогодні загинуло 356 людей від ковіду. Це величезна для нас втрата. Втрата родинам і своїх рідних і близьких. В 21 столітті, коли вже всі технології по боротьбі з ковідом є в всьому світі. Невчасно, не зробили, провтикали, не побачили і так далі. Вони заборонили зараз робити третю дозу вакцини. Вони сотнями тисяч цих вакцин викидають сьогодні, а не дозволяють українцям зробити третю вакцину тим, кому це вже необхідно по загальносвітовим протоколам. Ну де розум, де людяність, де підходи, де професійність врешті-решт? І як я можу про це мовчати? Що я маю робити? Я кожен ранок отримую сводки з фронту і статистику по ковіду. Але вона страшна. 356 людей. Катастрофа. Сьогодні фон дер Ляєн заявила, голова Європейської комісії, що в січні місяці омікрон буде вже домінуючим штамом вірусу. Більше того, сьогодні фахівці заявляють, що дельта і омікрон можуть одночасно бути в організмі. У нас є виклики вперед. Але сьогодні підготовки масової немає. Чому люди, я про це говорю, люди в лікарні лікуються, не всі, бо люди жаліються, що їм не дають, не по певним питанням не дають ліків, за кошти держави? А чому ті, хто хворіють вдома, не навантажуючи систему охорони здоров'я, мають за свої гроші в пандемію лікуватись? Чому не розширили? Я про це говорив. Зробили би пакет лікування від ковіду для всіх хворих. Ти вдома лікуєшся, тобі приїжджає пакет від Національної служби здоров'я по програмі, яку ми запустили, доступні ліки на 2 тижні. Будь ласка, лікуйся. От протокол світовий, от протокол затверджений по Україні, от тобі набір ліків, працюй. Ніхто про це не думає. І це нікого не турбує. А мене, от я не можу з цим змиритись. Мене це хвилює особисто. Для мене це є неприйнятно. Пане Гройсман, тому я про це говорю. Що вони будуть внаслідок цього робити? Будуть мене переслідувати або будуть намагатися щось інше робити? Це їхні справи. Це їхні справи. Я думаю, що дивляться в офісі президента телеканалу «Україна-24», вашу позицію однозначно почули і будуть про це знати. У нас лишається не дуже багато часу, але ще кілька важливих питань. Так, ну по-перше, давайте перед тим, як питання поставити, коротко. Інформація з Брюсселя, твіттер Володимира Зеленського, фотографія свіжа опублікована. От ми її зараз бачимо, це президент України і президент Франції Еммануель Макрон. Вони такі зустрілися. Ми бачимо зараз, ну принаймні на цій світлині, формат сам на сам. Ну і коротке повідомлення. Тут бачите про російську агресію, про протидію ось цим загрозам на європейському континенті. От про це все. Це коротке таке повідомлення, прев'ю ще можна його назвати, на офіційній сторінці Володимира Зеленського. Чекаємо заяв, щоб можна було це обговорити. Ну, поки що просто фотографії. Правда, да. Тобто це факт зустрічі, але потім після цього президент озвучить, які позиції були домовлені. Але можу вам сказати, незалежно влада, опозиція або хтось інший, ми всі маємо бути об'єднані навколо захисту нашої держави. І тут мають всі працювати як злагоджений механізм, особливо в тому числі всередині парламенту і інші політичні сили. І ми готові всіляко підтримувати конструктивні кроки на відновлення нашої територіальної цілісності, але не ціною якихось кулуарних домовленостей або поступок з точки зору
якимось іншим сценарієм, які можуть призвести до ще поглиблення ескалації. Про кулуарні домовленості. Сьогодні журналісти дещо підгледіли в парламенті. Зараз пропоную про це і поговорити наостанок. Народний депутат від монобільшості Микола Тищенко запропонував провести новорічну вечірку своїм однопартійцям. Журналісти в Раді підглянули його листування у чаті, а там обговорювали майбутній корпоратив. Народний депутат пропонував зустрітися в п'ятницю о 17-й годині у міському ресторані, що на Обухівській трасі. За даними одного з телеграм-каналів, у цьому закладі подають золотий стейк, томагавк від шефа за 780 гривень, чорну ікру за 1800 гривень за 30 грам та аргентинські креветки, які коштують майже 1000 гривень. Проте сам Тищенко заперечує будь-яку організацію свята і переконує, на новорічні свята він буде вдома. Ви в який ресторан бізнес хотіли йти, щоб підтримати бізнес в 17-й годині? Я поки думаю, що я залишусь з родиною. І не підете в ресторан «Харвест»? Ні, ні. І навіть не збирався. Так буде корпоратив новорічний чи ні? Ні. Ми ще раз кажемо, що партія і фракція «Слуга народу» не буде відмічати корпоратив. Але ви планували його провести у переписці, зокрема? Це ні, фейк... я не пропонував. Це фейкова переписка. Я нічого не пропонував. Ну, говорить Тищенко, що нічого не пропонував, але ми давайте спробуємо зрозуміти взагалі, яка тут проблема і чи є вона. Тому що, ну, так направду, якщо подивитися, всі люди, якщо мають таку можливість, вони відзначають, святкують, це соціалізація, чи вони є народними обранцями, чи вони є там звиклими громадянами, і нібито нічого такого в цьому нема. То чому тоді заперечує? Як прем'єр я ніколи не організовував, хоча були там і партійні такі, фракційні речі, і я так відвідував тімбілдинг, як на це 10 нині хвилин, можна але не в яких там ресторанах, я цього не пам'ятаю. Але тут питання території і моралі, як ви сказали, тому що, на мій погляд, це неправильно. Тобто політик має на себе накладати певні обмеження. Можливо, потрібно було б провести їм якусь благодійну історію. Але з іншого боку, я би їм в чаті, їхньому партійному, зараз даю тему, хай вони її там обговорять. Я пропоную, щоб в цьому році, в 2022 році, була проведена перерахунок пенсій для тих пенсіонерів, які знаходяться на мінімалці. Це приблизно біля 2000 гривень. Таких пенсіонерів 4 мільйона. Я коли прийшов працювати, їх було 8 мільйонів на мінімалці, я уходив, 4 мільйони залишилось на мінімалці. Зараз їхня справа, щоб решту 4 мільйона отримали підвищені пенсії. Це можливо в рамках бюджету. Такі цифри, вони є посильними для бюджету, я їх рахував. І можу сказати, і наші фахівці нашої команди рахували. Тобто цих 4 мільйона потрібно подвоїти їм пенсії. Це можливо. Треба запам'ятати ще одну річ. Якщо ми в Україні не створимо покупця, людину, яка буде отримувати нормальну заробітну плату для того, щоб забезпечити свої мінімальні потреби, мінімальні, я не говорю про шик, економіка не буде розвиватись. Тому питання пенсій, заробітних плат має бути ключовим пріоритетом при формуванні бюджету на будь-який рік. Ці пріоритети в бюджетах порушені або взагалі відсутні. Навряд чи ця переписка з'явиться в чаті «Слуг народу». Я думаю, що все ж таки будуть готуватися до корпоратива. Ми потім побачимо світлини, якісь, можливо, зірки. Все, що вони не зроблять, прийде час, ми прийдемо і зробимо. І тут немає у нас іншого варіанту. Ми не можемо бути зі сторони спостерігачами на те, як використовується довіра людей непрофесійно, некомпетентно і безвідповідально. Але і ж ви розумієте, що скільки ще можуть накоїти за той період? Я розумію. Але у нас є закон, у нас є конституційні терміни. Саме головне, щоб вони зубами, руками, ногами і хвостом не зачепились за якісь нюанси подовження виборів. Це у нас вже було. І це може призвести до серйозних потрясінь всередині країни. Ніхто цього терпіти не буде. Є термін виборів, виходьте, просіть у людей мандат. Якщо люди вам довіряють, робіть далі те, що вам довірили. Ні, маєте відійти. Сьогодні влада, завтра опозиція. І мене це не цікавить. Цікавить єдине, щоб країна поступово вибралась з цієї прірви, в яку її постійно заводять. І на цьому потрібно поставити крапку. Це наше з вами завдання. Тут питання вже таке. Бути або не бути? Я вважаю, бути. Але чим менше вони будуть чудити, тим швидше ми зможемо навести лад. Так, у нас буквально 2 хвилини лишається, але все ж таки, знаєте, ви цікаву таку річ щойно сказали, а я би хотів трохи розвинути цю історію з благодійністю, та? Тому що, ну, там, Новий рік, відзначення і ось ця територія моралі, у кожного вона своя, це все зрозуміло. Але якщо ми подивимось на сучасну таку тенденцію, знаєте, от відхід від ось цих радянських традицій святкування, можна б згадати про День Незалежності, про парад, про якісь інші свята, от це відбувається. Може не повсюдно, але все ж таки тенденція є.
є. І ви от згадали про благодійну вечірку, або там зустріч, можна по-різному її назвати, але з таким підтекстом. Чи можна було би це зробити чимось, якоюсь сталою практикою в міністерствах, в парламенті і ви так знаєте, далі? Я думаю, що це було б абсолютно нормально. Причому не робити вечірку, а зробити якийсь просто благодійний захід. Зустріч. Але знаєте, що мене ще поразило в цих відповідях? Да? Тобто журналіст бачить, що вони пишуть. Зловили їх на цьому. Майте совість, скажіть, що да, планували, відмінили, не будемо, неправильно. Повертається, дивиться в очі, говорить, ні, цього не було. Де питання довіри? І на превеликий жаль, от те, що люди хотіли, да, довіряти своїй владі, сьогодні їх знову обманули. І це все пригнічує кожного з нас. Це треба все змінювати. А що стосується традицій, то традиції, в першу чергу, повинні бути людськими. От у нас була традиція, і наш уряд її започаткував, і я як прем'єр. Бебі-бокси, пам'ятаєте? Мамочка народила дитинку, їй бебі-бокс зі всім необхідним. Вони взяли це просто, к чорту, поламали. Я запитую у них, що ви робите взагалі? Навіщо ви лізете? Воно працює. Нащо ви це робите? Це нова традиція. Зробіть краще, ніж ми. Ні, зупинили, потім не виплачували, потім не давали, потім кошти, потім ще. Просто перемутили. Знаєте, як слон посудної лавки. Прийшли, розгромили, розвалили, нічого не створили. От такі приклади говорять про те, що вони абсолютно нехтують нормальними традиціями з одного боку, які мають бути, в тому числі у владі. І у них немає фокусу пріоритетів. Це давайте ми започаткуємо нашу традицію. Ви приходите до нас на ефір, і ми обговорюємо нагальні питання, які турбують українців. Ми будемо на вас чекати. Дякую. Володимир Гройсман, прем'єр-міністр України 2016-2019 років. Дякую. І очільник, лідер партії «Українська стратегія». Дякуємо вам. Дякую вам.